Агітаційні листівки, що поширюють у Дніпрі нібито від імені міського голови, є фальшивками. У листівках йдеться про зниження комунальних тарифів у разі підтримки певного кандидата у президенти. У мерії заявляють, Борис Філатов не має жодного стосунку до цієї агітації. Просять містян бути розсудливими і не піддаватися маніпуляціям. Міська влада та безпосередньо міський голова не веде агітацію за жодного із кандидатів. Ми займаємося виключно справами місцевої громади. І ми всіляко засуджуємо такі випадки нечесної конкуренції і такої ганебної агітації, яка протирічить закону. Ми думаємо, що це провокація. Ми такого не робили. І ми думаємо, що це провокація, чи ми не знаємо, для того, щоб стукнути лбами нашу політичну силу і мера.